Шановні присутні, мій виступ буде стосуватися безпрецедентного тиску на одне із самих великих підприємств Полтавської області, це Полтавський ГОК, на якому працюють більше 10 тисяч людей і від роботи якого залежить більше 50 тисяч людей, яке формує 70% бюджету міста Грішні Плавні і формує близько 30% бюджету обласного бюджету. Зараз здійснюється безпрецедентний тиск правоохоронних органів на роботу цього підприємства. І я хочу зазначити, що ми всі чудово розуміємо, що можна переслідувати олігарха. Але ті люди, які працюють, ті, які створюють безпосередньо додану вартість, ті, які кормлять свої сім'ї, ті, які чесно виконують свої обов'язки, не повинні потерпати від того, що підприємство просто зупиняють і зупиняють його роботу. Не така велика кількість під час війни підприємств, які можуть зараз чесно виконувати свої функції і платити податки. Тому я пропоную за можливості зробити відповідне звернення для того, щоб повернути підприємство на нормальну роботу, щоб вони могли змогу виконувати функції, покладені на них державою. Дякую.